Вийшов, ну і офігев. Машина розбита. Ну тут сусіди, тут півдома вийшло, дивилися. Микола – водій машини, який від поліцейських дісталося найбільше. Все трапилося уночі, чоловік удома спав. Припарковану «Шкоду» «Октавію» патрульні вдарили добряче, автомобіль аж розвернуло. Воно стало рівно, це просто її так відкинуло туди від удара. Оце поліцейська машина так вдарила. І була баришня за рулем. ДТП сталося під вікнами гуртожитку. Звук удару розбудив його мешканців. Почув звук. Та я вийшов поцікавитись. В 3:20 це було. Було зіткнення, я піднялася, в вікно стала дивитися. І чую чоловік, який каже, що воно тобі мішало, ця машина. І бачу, вже тут вийшов міліціонер в такому жилеті. І вже заміряли, дивилися. У результаті зіткнення пошкоджено 4 авто. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Автомобіль поліції стояв. Ну, зрозуміло було, що він скоїв ДТП. Він, виходить, ударив автомобіль «Шкода Октавія». Вже «Шкода Октавія» вдарила «Нісан Примастар». І ну, після чого «Нісан Примастар» вдарив вас. Люди не можуть збагнути, як на такій ділянці дороги можна було не впоратися з керуванням. Тим паче, що вулиця з одностороннім рухом і освітлюється вночі. Тут достатньо, щоб проїхати одною машиною. Очевидці кажуть, за кермом поліцейського автомобіля була білявка і жартують, що цим все і пояснюється. З машини вийшла ось такого білого, біле волосся дівчина, мабуть, поліцейська за рулем була. На поліцейських люди викликали їхніх же колег. З'їхалося одразу кілька патрулів. Микола каже, на щастя, автомобіль застрахований, інакше збитків було б чимало. Страхова приїхала, поліція приїхала. Сказали, що вже все оформлено. Ну, воно розмальовано, бачите? Що сталося та хто в цьому винен, у столичній поліції не коментують. Тут ще й досі не розібралися з інцидентом. Я не можу коментувати, доки в нас немає остаточного там рішення і розуміння, чому таке трапилось. Коли у нас буде повністю картина, тоді ми зможемо щось коментувати. Коли, зрештою, навчать підлеглих керувати службовими автомобілями, у поліції замовчують. Як і те, скільки відомчих Toyota Prius ті вже уграли за 5 місяців своєї роботи, не кажучи вже про автомобілі потерпілих. До речі, це другий такий випадок з патрульними у Києві тільки за останні 2 дні. Напередодні на Русанівці все сталося практично так само, тільки у світлу пору дня.